Цілком військова у нас тема. Ми про зброю будемо говорити. Не, не дивуйтеся з нами зараз Мартін Брест, військовий письменник, ветеран російсько-української війни і співробітник «Укроборонпрому». От пане Мартіне, ми на цьому наголоси зробимо, що ви співробітник «Укроборонпрому». не про поезію будемо говорити, а будемо говорити про залізо і про технології. Вітаю, доброго вечора. Дмитро, дякую, що запросили з задоволенням, тому що тема справді є дуже важливою. Я почну з того, як ваша, ваша оцінка, як себе показали українські розробки поруч із відомими, скажімо так, брендами, та, такими як Баректар, Джавелін, трьома сімками, Цезарями? Дивіться, це доволі складне питання, тому що воно у нього є три рівні: перше, це що таке вітчизняне ОПК. Друге, як працює Вітчизняне ОПК, над чим працює, які його задачі? І третє, це те, що це вже не питання, це вже е, можлива відповідь. Абсолютно некоректно порівнювати е, те озброєння, що ми зараз отримуємо від наших союзників з е, роботою українського ОПК. Але є деякі е, вироби, які. Е, Скажімо так, я дуже буду завуальовано, бо я як це така чесно, тонка взагалі це одно... розмова. Так точно, це одно з перших таких ось будемо говорити інтерв'ю, коли ми намагаємося говорити про озброєння. У нас є розробки бронетехніки. Ми виготовляємо бронетехніку, ми ремонтуємо модернізуємо бронетехніку, і це саме це основа того, що наше військове керівництво і керівництво країни не запрошує. У западних партнерів саме ці озброєння, а ну, запрошую інші озброєння. У чомусь ми сильні, і тому там провалу немає, але, або він не такий вже й великий. Тому можемо зосередитись на тому, щоб просити того, в чому ми не дуже сильні. Це теж важливо. Я повірте, себе теж намагатимусь тримати в руках. Дякую. Ну тобто, з мого боку, не прозвучить там якісь конкретні назви підприємств, до прикладу, це зрозуміло. Але от коли ви сказали, що некоректно порівнювати а, ті озброєння, які отримує Україна і які є нашими власними розробками, я згадав, що нещодавно американська сторона повідомила, що не передавала Україні. Озброєння, якими було знищено російську військову авіаційну базу поблизу міста Саки в окупованому Криму. І якщо це правда, то я порадів, тому що звідси можна зробити певні висновки, і це означає, що, мабуть, за своєю ефективністю можуть бути порівняння. Як співробітнику Кроборонпрому та доволі сьогодні ввечері офіційна особа, я скажу так. А, Усі коментарі стосовно е, військової бази біля САК повинна давати Збройні Сили України, Генеральний Штаб та Міністерство оборони, як людина, я слав, скажу так: слава Україні! Правильно дякую, героям слава, але я, я від себе зроблю висновок. Це означає, що у України є типи озброєнь, якими можна оперувати на таких відстанях. Ну я думаю, що це дуже добре. А взагалі, от якщо говорити про оборонний комплекс. Під час війни так наскільки раціонально говорити про, про розробку і про виробництво в умовах, в умовах ракетних атак Росії? Я м м м повинен це сказати, тому що я дійсно так відчуваю. Я гадаю, що якщо б не робота наших підприємств, ми б вже програли війну або були б раз е ближче до умовного ровна. Тому що. Е ми дуже звикли жити в парадигмі, де е, промисловий комплекс, наприклад, США, виробляє всю номенклатуру, ну майже всю номенклатуру. І ми чомусь гадаємо, що в нашій країні теж повинна вироблятися вся номенклатура. Я нагадую, то, що багато-багато років ОПК був в занепаді. Ми тіряли дуже багато гарних інженерів, конструкторів, робочих. До речі, скажу, що багато з них повернулося спочатку повного масштабного. От зараз повернулися. І говорити про те, що ми не в змозі щось зробити, так, це правда. Але ще раз наголошую, є куча напрямків, котрі ми закрили, а особливо це ремонт і модернізація, котрі ми закрили і дозволили нашим партнерам та союзникам зосередитись на інших системах. Це дуже важливо, тому що я не можу сказати всього, навіть навіть значної частини не можу сказати. Але про що я точно скажу? Що я не дам забути про подвиги людей, які працювали і працюють на наших заводах. Це правильно. Ви е, зараз навели приклад Сполучених Штатів Америки. Відомо, що вся оборонка там це приватний бізнес, приватний капітал. Та як ви оцінюєте творчість українського народу, який почав моделювати, виробляти, випробовувати? Перед ефіром ми з вами згадали такий напрямк: напрямок як безпілотна авіація, наприклад, Дмитро. Давайте скажемо чесно: серед технологічних штук створення БПЛА це, мабуть, Єдине, що може себе дозволити зробити часник, якщо в нього немає багато багато, -багато капіталів. І якщо його підприємство не розфігачене росіянами, тому що то тому і тому теж люди займаються виготовленням чи там придумкою безпілотних авіаційних комплексів, тому що БПЛА це літачок, ну чи квадрокоптер. Так. Ми говоримо про безпілотний авіаційний комплекс. І... Звісно, українці прямо рванули вперед в своїй науковій, інженерній і інших думках. Через нас проходить зараз дуже багато проєктів різних стосовно ПАКов. І я хочу сказати, що є дуже, дуже цікаві рішення, котрі, кстати, пропонують не тільки часники, а ще й наше підприємство, наше ДП Антонов, теж зараз працює дуже потужно в цьому напрямку. Так от, є такі рішення, котрі. Нашій інформації поки що не мають, ну не то щоб аналогів, аналоги мають, не мають бойового застосування. А ви ж розумієте, що ми знаходимося в такій унікальній ситуації, коли ми можемо е усі зразки, які в нас є, випробовувати на фронті. На жаль, на жаль, це так. Це так. О, у нас діючий полігон. З точки зору військових, mm, так. це означає, що конструкторське бюро мають працювати, так? вибачте за грубе питання. Стосовно, ну ми ж бачили ці дебати і дискусії стосовно воєнного бюджету, так? На це гроші є? Це питання не до мене, тому що я поки що казначистом мені не підперековується. Коли буде, я доповім зразу. Я відчуваю Ось, вашу але... іронію, але я думаю, що ви ж практично це відчуваєте. А практично так. Наскільки я бачу, з діїв військового керівництва тут теж буду говорити так акуратно, але повинен сказати абсолютно нормальна, адекватна ситуація, нормальна, адекватна оцінка того, що нам потрібно, і ми можемо себе зараз дозволити в це вкластися. А є такі проекти, котрі. Дуже гарні, але вони будуть через 5 років. А армія ну, не розуміє, слів, слів у нас буде через 5 років. Хоча ми думаємо про це. Армія розуміє, на вчора чи на позавчора. Тому ми пішли шляхом, який називається Бистро і багато. І я так гадаю, що цим самим шляхом йде ну, досить великий прошарок людей треба перестати жити там потім жити зараз ну це не просто жити а це працювати так щоб якийсь ефект був ну грубо говоря до кінця року ви маєте на увазі використання вже готових розробок і а, тієї військової допомоги яку отримує україна а, дивіться я співробітник співробітнику короборонпрому а, військовою допомогою а, з боку партнерів ми не опікуємось ми її знаємо ну так оскільки-поскільки, але ми її не займаємося. Ми займаємося дещо іншими темами стосовно іноземних там контактів та якихось проєктів. Перспективи кооперації. Великі. Як ви, як ви оцінюєте? Великі. Оцінюю, як-перше, ну, по відмінні від нуля, а досить великі, і вони, на жаль, стали такими після початку повномасштабки. По-перше, ми втрималися. По-друге, дуже багато іноземних виробників вже зацікавлені, як я вже говорив. У нас є безплатний для них майже безплатний полігон для використання. У, них є, у нас є необхідні знання, тому що наші люди це відмічають усі, дуже швидко вчаться. У нас є допомога міжнародна, можливо, не так багато, як ми би хотіли, чи нам необхідно, але вона є. І тому багато підприємств вже почали різний інтерес до нас проявляти. Ну, деякі там фінансовий інтерес, продати, наприклад, щось. А частина є така більше, вони говорять, давайте попрацюємо разом. А ми, ну скажу чесно, «Укроборонпром» зараз це, по-перше, це не «Укроборонпром» там два роки тому, і навіть майже не рік тому. Тому ми говоримо так, давайте попрацюємо. От і що Укроборонпром зараз зовсім інший, Що це означає, що відбулися зміни, які були анонсовані? Там Тимофій Милованов розповідав, що відбудуться галузеві корпоратизації, Чи ви щось інше маєте на увазі? Ну, по-перше, я, я не буду мати на увазі реформу, тому що я наразі, як співробітник, ну, до самого процесу реформи там не маю відношення, я іншим займаюся. Я хочу сказати наступне: а ви уявіть собі, якщо б ми його ураніли. Якщо б а, у, пер... у останніх числах лютого чи у перших числах березня, ми б не працювали, тому що план був саме такий. У нас на підприємстві більше 120 обстрілів сталося по різним мотивам. Але сильний мотив, найсильніший, був такий: треба обстріляти, щоб люди не виходили на роботу. А тепер уявіть, якщо всі наші 64-ки не ремонтуються. Жоден літак не ремонтується. Ну і інша номенклатура. Розумієте? Тобто, все. Як, якщо б якщо ми якщо б окороборонпром не запрацював з другого дня повномасштабки, бо я це бачу на власні очі, то, тому що я бачив, як в конференції там 60 плюс директор, директорів заводів, і їм починають доводити, що треба робити, і виясняти, де вони, що вони, де працюють, які люди повинні, хто становиться на охорону, Техніки, озброєння, ворот. В конце концов. Як все це? Треба було не впустити оборонний комплекс, тому що ми це важлив, важлива, дуже важлива складова сил оборони України. Ми державна складова. Це має свої плюси, має свої мінуси. На даному етапі це мало свої плюси. Єдине на началь. Тобто люди на підприємствах оборонки працюють ну практично як на фронті. Як ви ставитесь до ідеї частину виробництва винести за межі України? Дивіться, я б сказав так. Я процитую зараз генерального директора окреборонпрома Юрія Гусєва. Це точно абсолютно. Треба розглядати не частинами підприємства, а розглядати комплексно, яку лінійку. Яку, а, який ланцюжок, який бізнес-процес ми повинні якось змінити, щоб він був а безпечніший, б – ефективніший, тому що безпека це наші люди, інших людей в нас немає. Вибачте, а, то есть, токаря, а, ну, людина, яка працює, збирає танк проводку, ти трудно дуже знайти. А по-друге, це потрібно не уронити ефективність, не впустити її, а підвищити. Тому це так. Фраза про те, що частину підприємств винести за рубіж. А, а можливо, деяку частину, наприклад, треба пере, перезосередити. Там складні питання. Ну серйозно, там так просто можна сказати, Давайте закопаємо танковий завод, як там деякі люди нам пропонують. Давайте його закопаємо під землею, вже ж калібр не бере. Кожен ланцюг, кожна ланка. Кожна а, система забезпечення Збройних сил України а, керівництвом концерну розглядається окремо. І є плани, і є певні, а, ну, певний перелік того, що робиться, що вже зроблено, тому, тому що ж п'ять місяців пройшло, ми ж не спали ці п'ять місяців. Ну, ми ж ще воюємо, 64 ки ж їздять, і що буде зроблено. Там дуже багато пласт. Там роботи про дуже великий обсяг. 64-ка – Це Т-64. Ну так, український танк. А ми зараз не засвітимо жодних, жодних секретів, тому що це пролунало в інформаційному просторі. А проект будівництва байрактарів в Україні ви вважаєте реалістичним під час війни? Я, Вибачте, Дмитро, я не буду коментувати Барактара в Україні, тому що я дійсно останнє, що хочу, це сказати щось, щось ось що я, можливо, не вважаю таємним, не рахую, а воно, можливо, буде таким. Є відповідальні особи, вони визначаються, визначаться, і будемо. То, що точно можу сказати, що усі дії, узгоджені з вищим військовим, військовим керівництвом країни. Питання кооперації. Ми з вами почали на це говорити. Я бачив інформацію про те, що Укроборонпром домовився про співпрацю із майже двома десятками західних компаній там з певної країни. І йдеться і про розробку, і про виробництво нових типів зброї. Ідеться про усі можливі варіанти співробітництва. Це починається. Від найпростішого. Крупно вузлова збірка. Ну так, найпростіше з нашого точки зору, це, в принципі, доволі складно. Якщо хто був е, хоч раз на автомобільному заводі, то знає, що таке крупно вузлова збірка. І піднімаємося до конструкторської ідеї. Це дуже багато великих е, таких проєктів, і дуже багато напрямків у цих проєктах. І, і в нас є робочі групи певні, котрі е, ну, цим займаються. Ох, прилітить нам після того інтерв'ю. Ну сподіваюся, що ні. Сподіваюся, що ні. Ми, з вами, що ні, ми так. з вами дуже обережні. Ду... Лише те, що звучить в інформаційному просторі в відкритому. Так до речі, ми можемо називати типи українських розброє... озброєнь, які відомі всім. Ну, ти шістдесят 64 Ну ми ж, наше... наше виробництво, те, що було до. Початку повномасштабки ми можемо і можемо говорити. Так, от я, яка доля та відомого ракетного комплексу, це протикорабельний комплекс Нептун, та це відома всім протитанковий комплекс Стугна, Корсар. А і, звісно, крупнокаліберна гаубиця Богдана, яка працює. Богдана, я вибачаюсь, я можу щас помилитися, що і я вас перериваю, але наскільки я пам'ятаю, Богдана не наша. Богдана. Богдана, а, це, наскільки я розумію, можливо, помиляюсь, Наскільки я пам'ятаю, Богдана це на то тобто не наших підприємств. Може помилятися, але ось повинен відмітити. Зрозуміло. Стосовно решти комплексів, мені здається, вони показали свою ефективність. До сих пор булькает. Це що означає? <світ> <світ> а, булькає крейсер Москва, я розумію. Так. <світ> <світ> да. то... О, о, Виробляємо, будемо, буде збільшуватись кількість виробів. Дивіться. Коли ми під словом Мия маю на увазі українці, коли ми втопили флагмана, ось он там три дні тонув і нарешті потонув. В той же вечір до нас прилетіло на наші заводи, На заводах, де працювали люди. Кожен раз, коли я говорю про якісь плани, я дуже сильно про це думаю: про ці фотографії, про це, де я був особисто присутній на тому жартемі, і бачив результати, я так скажу: стосовно наших програм, планів та видів озброєння, ще на травень місяць, 16 співробітників ДК. Бо дісталося державних нагород п'ятеро посмертно. Державні нагороди для цивільних людей зараз, ну, це дуже серйозне визнання. Там є за що. Ось така моя відповідь буде. Нам значно простіше говорити про ворожу техніку. Мені цікаво, ви аналізуєте, що відбувається в російській оборонці на підставі тих зразків техніки, які захоплює українська армія. Там, там, відбуває, там відбуваються взагалі якісь процеси, чи ми спостерігаємо за певною деградацією у зв'язку з тим, що росіяни багато втрачають техніки і живої сили в Україні? Ну, ну, а... Погодьтеся, аналіз ворожої техніки це ж важливо. І тут ми можемо говорити ну, абсолютно відкрито. Відповідь на це питання це лежить у двох таких двох вимірах. Перше, чи ведеться в Україні. Вивчення ворожої техніки. В Україні. Давайте не говорити про Украб в Україні. Так ведеться. Чи задіяні там різні спеціалісти з різних там підрозділів Сил оборони України? Так, звісно, задіяні. Чи є в них результати? Ну, так, звісно, є це ж ми. А ось на тему, яка в них, в них там деградація? Дивіться. Фактично. Зараз говорить війна артилерії. З точки зору витрати БК це, звісно, війна артилерії. Артилерія це умовно штуковина, котра заряджається металічна болванка, набита вибухівкою, випулюється в бік противника. Також, як ракети РСЗО. І ось такого добра у них дуже багато. Тому це не висохто війна. Ми Стикнулися у у нашій країні з війною, котра є сумішою Першої світової, Другої світової і БПЛА і РЕБА. Розумієте? Тобто у нас зовсім нова війна. Усі люди, усі, я так гадаю, експерти, котрі наврочили, що буде там війни майбутнього, це такі війни, високотехнологічні, мобільні групи, всі вони сіли. У калюжу. Я так м'ягко обійшов слово, обістралися. Вони сили у калюжу. М'яко обійшли, повідомляють. Мягко обійшов, дякую. Ось, е у кінцевому е ітозі все при приходить до того, що повинен виїхати танк і вистрілити. Повинна виїхати Пушка Гаубіця, повинен спрацювати Хаймарс, повинні е вискочити хлопці на БТР-ах наших на четвірках, і накидати. Ось до цього ось така війна майбутнього у нас вдруг случилась. Для цієї війни майбутнього у росіян на низькотехнологічному рівні, я так гадаю, це моя частна думка, дуже великі запаси. Як ми з ними працюємо, як Україна з ними працює? По-перше, мозг, інтелект. І по-друге, це розумне і правильне використання усіх видів озброєння. Від старого радянського до модернізованого та виготовленого Украбронпромом і частними фірмами в Україні. І третє, це отриманого від наших союзників. Це комплекс. Його потрібно використовувати системно і комплексно. Тому Хай Марс не працює сам від себе. Хай Марс це частина задуму командира, частина сил оборони. А танковий батальйон на 64-х наших це частина сил оборони, котра а, повинна примінятись там, де може примінятися ефективно. А хай Марс ефективно в іншій а, сфері. Ну, військова наука це така не те, щоб складна штуковина. Її просто треба боліти і займатися. А, я дуже сподіваюся, що ніяких тайн там я зараз не видав. Ну точно не видали, як на мене. А зараз, значить, це цим питанням можливо вас замучили, але поки ви говорили, я згадав оцінку західних аналітиків, які оцінили ефективність українських збройних сил на 12 з 10. А, здається, це от підкреслює те, що ви говорите, що тут дуже важливе розумне використання всіх ресурсів. Зараз на сам кінець питання, яким, яким вас замучили, мабуть, але воно у нас відкритим залишається з 2014 року. Так Україні патронний завод потрібен? А, дуже гарне питання. По-перше, я це моя думка. Він потрібен. Наскільки я знаю, зараз це, цей проєкт, ну, ось він обговорюється. Але ми живемо під час війни, ми розсуждати, якось обмінюватися думками можемо і повинні, але все должно строїтися від оборони. Якщо е, сила оборони говорять, нам потрібен патронний завод, умовний патронний завод там, на завтра. Ми будемо над ним працювати. Якщо не ми, то хтось інший буде працювати. Ну я думаю, що ми будемо працювати. А, але тут дуже багато цінних важелів. Ще півроку тому ми не думали, де, де його можна ставити. Це патронне виробництво це не завод, це а зараз ми рахуємо дуже багато, у тому числі і калібри. Дякую. Мартін Брест з нами був. Співробітник Укробронпрому, а ще військовий письменник і ветеран російсько-української війни. Мартіна, дякую дуже. Дякую вам, дякую. Слава Україні. Героям слава. Підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.